вже повертаємося в студію. Громадське телебачення Запоріжжя онлайн. Сьогодні 27 березня. У нас вже з'являється гості, але спочатку я нагадаю, що нас можна дивитися на сайті громадське-зп.тв. А це зразу треба показати, так? Да? Якраз підводимо до гостя. Ти так показуєш, як воєнний білет. Да, також в усіх соцмережах, в Фейсбук, ВКонтакті, підписуйтеся на Твіттер, громадське телебачення Запоріжжя. Шукайте і чекаємо. Не смітіть по місту, пише нам Анатолій. Анатолій, тут, до речі, є слушна пропозиція від наших хлопців. Якось запросимо в ефір, щоб ви нам взагалі розказали за життя. Тому що ви людина, яка взагалі стимулює нас починати вчасно і запізнюватися не на 4, а на 3 хвилини в ефіри. Так що, ну, я чесно так, добродушно жартую. Ти три вивели, де нас можна дивитися, ні? Давайте тоді вже гостя представляти. Отже, у нас у гостях сьогодні Дмитро Гладкий, привіт. Привіт. Дуже приємно бачити. Вперше ти у нас в гостях. Так. І не з пустими руками. Прийшов так. Ти до нас от з такими, як правильно, до речі, назвати? Методичка чи... методичка. Це ж посібник. Посібник. Так, для бійців. Для бійців. Тобто ти один з укладачів, розробників? Ну, я адвокат, і наповнення так дуже-дуже... Тобто це... Да, це посібник, правовий та соціальний захист учасників АТО. Так. Я б додав так званий АТО. Ну, це чисто моє. Тобто тут ви радите, ви розказуєте права хлопцям, які повернулися із зони бойових дій, з війни. Тобто на що їм можна розраховувати і як відстоювати свої права. Розкажи детальніше про це, чия ідея, як виникла? Ну, ідея взагалі-то волонтерів, які співпрацюють. Ну, як і все із... у нас, все від волонтерів. Все з людей, так, з народу воно йде. І виникла потреба захистити тих людей, які воюють за нашу свободу, за нашу незалежність, і повертаються, і хочуть бачити та чути певну подяку від людей. Бо вони також є захищеними, вони мають певні права, на які повинні розраховувати, які повинні бути реалізованими. Загальна проблема ж взагалі-то не тільки з тим, що там щось не виділяється, або ж немає якоїсь допомоги, а з тим, що люди навіть не знають, на що можуть розраховувати. Ну, своїх прав ніхто не знає. В тому не знаю, дійсно. І вже навіть інша проблема про те, що навіть не тільки бійці не знають, а ще й ті люди, які повинні реалізовувати для бійців права, тобто наші чиновники, вони також не завжди обізнані з того, що вони повинні дати цим бійцям, справжнім героям, захисникам, які повернулися та ну, якось своє життя налагодити треба. І через це з'явилася ініціатива на базі об'єднання «Самопоміч», яке за всією Україною турбується про те, щоб нарешті була перемога та краще жили люди в кожному місці. Скажи, а є якісь центри, може, от правової допомоги бійцям? Вибач, що так, я перебуваю. Так, звісно. Багато. Ну, щодо правової допомоги, взагалі найболючіше таке питання, воно полягає в тому, що окрім посібника, завжди потрібен адвокат-юрист, який би співпроводжував ці проблеми, вирішення цих проблем. Де ж їх тому, набрати? Ну, це... центри правової допомоги. Ми базуємося на чекістів 27 в місті Запоріжжя. Це є офіс об'єднання «Самопоміч», де надаємо... Ми потім титром окремо зробимо картинку. Добре, візьмемо добре. Це під час ефіру, хай звертаються. Так, і саме там можна отримати сам вже таку точечну консультацію юриста з питань, які є у бійців, у родичів бійців, які звертаються по допомогу, бо самі ж бійці не завжди можуть там прийти та відвідати дехто з них там в військових частинах, дехто в лікарнях. Саме через це є посібник, коли вони могли з собою взяти та почитати та взагалі мати настрій на те, що питати взагалі, на що можна розраховувати. Ну і найбільше, найширше така питання, проблема – це взагалі-то необізнаність, омана, бо можна почути із телевізора, з радіо одне, а в житті воно зовсім-зовсім інше. Це найцікавіше. Дивися, 36-та сторінка. Тут учасникам бойових дій, згідно зі статтею 12 Закону України про статус ветеранів, 20 різних видів пільг. Так. Угу. Якщо брати саме цей посібник... А фактично ще... якось звертається? Вибач, що я перебуваю, багато так. Питань просто. А фактично якось звертається, хлопці, що кажуть, до 20 видів пільг, от, ну,
Ну, звісно. Тобі ж видніше, як юристу, скільки фактично отримують? Так, отримують. Ну, взагалі-то не можна казати про якийсь один результат, бо навіть не те, що місто відрізняється, це різні військові частини, різне керівництво, і навіть так звертаються з такими питаннями, а ось там наші сусіди, наші колеги, вони отримали там одні пільги, а нам кажуть, що так не можна, як це може бути. Саме через це і посібник і містить послання на законодавство для того, щоб міг громадянин звернутися та сказати ось чітко, ми маємо там пункт 7 постанови Кабінету міністрів України від там 22.05.2000 номер 829. І саме це посилання, воно вже певну впевненість, як для бійця, так і для людини, яка повинна надати певну послугу. Бо якщо, та, ну я там десь щось чув, або мені казали, або ж навіть юрист там щось казав, це не є те питання, яке впевненість для бійця та для держслужбовця становить. А вже маючи посилання на законодавство, можна впевнено стверджувати про те, що це є актуальна інформація і права повинні бути реалізовані. Тім, які пункти найцікавіші, які найневідоміші? Так. Ну, взагалі-то, якщо так казати, певне такі порівняння можна зробити з учасниками великовітчизняної, як то кажуть, війни. І треба розуміти, що наразі є і буде дуже-дуже велика кількість ветеранів, які потребують соціального захисту, правового захисту, які вже мають пільги, і це є певна нагрузка на і комунальні мережі, і на державу взагалі. Саме через це і люди, волонтери, які зараз працюють та допомагають учасникам бойових дій, це і благодійники, медичний персонал, юристи, вони всі спрямовують всі свої засоби, всі свої навички на те, щоб допомогти цим людям. І дуже-дуже прикро, коли добрі, гарні ініціативи, вони заплямовані такими там корупційними зв'язками, іншими такими загальними проблемами, які тягнуться ще до Революції Гідності, там співпрацею з нинішньою владою, яка є в Запоріжжі і, мабуть, в усіх містах взагалі-то сходу нашої країни, коли дійсно волонтерство, те, що потрібно, ну, ми маємо змогу переродитися в певному сенсі та збудувати країну кращу, ліпшу і для бійців, і мати певну відповідальність за свої дії, за свої вчинки. Коли люди, які начебто волонтери, начебто благодійники, вони використовують певні і бренди, як то і «Самопоміч», і посилається, що так, ми «Самопоміч», ми там використовуємо досвід Львову, але ж насправді співпрацюють з місцевою владою, яка ще досі є. Так, співпраця з владою непогана, якщо влада якось теж для людей працює, бо є певне таке розмежування між владою та держслужбовцями, якщо так навіть етимологічно це казати, і коли є певна ціль, мета та певні принципи загальні, це є дійсно непогано. Але ж коли підмінюються поняття взагалі, і благодійна діяльність та начебто допомога, вона просто-напросто спрямована на те, щоб лобіювати свої власні інтереси та там власний піар, використовуючи причому цей добре ім'я як волонтерів, громадських організацій, це є таке найбридкіше, що може бути. Тому саме дійсна допомога, там складання і посібників, і постійне відвідування, Дмитре, це є... Дмитре, дивись, от конкретно, давно ми просто готуємо ефір якийсь, знаєш, щоб запросити людей, які отримали оці от земельні ділянки. Ось якраз 42 сторінка, як отримати земельні ділянки учасникам АТО, роз'яснення. Так. Шукали людей, які ми отримали, завжди, я 27-й в черзі, я третій, але друг у мене другий вже, от він швидше отримає. І ніколи ми таких людей не знали. От я знайшов таку людину на фронті, всього-навсього, і небагато ж запросили там дати хабаря, щось там 2800, по-моєму, чи 2900, типу на оформлення документів.
Як часто це питання виникає? Тому що ми тільки про черги чуємо і чуємо про звіти ВДБТІ, скільки отримали. Звертаються, може, хлопці з такими питаннями? Звертаються. А з чим в першу чергу звертаються? Оце от цікавий. Ну, телефонують взагалі-то, дуже-дуже багато телефонують. І якщо брати ось земельні питання, то а чи можна взагалі отримати цю земельну ділянку? А куди звертатися? Тобто не знають навіть про це, да. Не знають. І чому в першу чергу з яких проблем звертаються? Ну, якщо брати ось земельні як приклад... Ні, взагалі всі, от, всю брати, весь посібник. От. Можна так казати, що ну, якщо одна загальна проблема, це проблема керівництва, яке дезорієнтує бійців. Тобто вони кажуть, військове керівництво, ви не маєте таких прав, ну, взагалі. І це є найбільш загальна, найболючіша проблема. Потім вона вже тут, поза зонами бойових дій, вона виражається в тому, що чиновники вже кажуть, що ви не маєте таких прав. Ні, ви там не можете це зробити, дивите, немає там механізму чи інше. Інша проблема – це динаміка законодавства, яка, ну, це ж нове для України, і тому немає сталої практики реалізації цих прав. Якщо ж по земельним ділянкам це є, ну, так, загальне правило, і лише першочерговість мається на увазі, то те, що стосується реабілітації бійців, те, що стосується військових злочинів, які також дуже-дуже багато звертаються, телефонують, і це і військова прокуратура, яка має, ну, зоряний час наразі. І є дуже великий тиск на бійців. Треба розуміти ще одну дуже-дуже важливу деталь про те, що коли людина знаходиться під постійним стресом, під психологічним тиском, дуже легко впливати на таку людину. І це є певний, ну, зрив психіки і підтримка ззовні, будь-то волонтери. Тобто вони здаються, так? І... Ну, вони змінюються, змінюються. Я не можу так казати, яким чином. Кожна поїздка травма, вони там живуть. Ні, мене просто насправді в першу чергу, от що, ну, щоб звернулися і сказали, от такі-то мої права порушені. Оце от мене насправді цікавить. Що. Які в першу чергу порушуються права? Це і на заробітну плату. Багато телефонують, багато звертаються. Ті питання, які пов'язані з медициною, тобто бійці отримують поранення, ну, взагалі-то зрозуміло, що така людина, їй в мирний час так важко жити, а бійця відправляють в зону АТО. Угу. Але ж це стик між правом та медициною, якщо є висновок експерта з медицини, лікаря, то дуже-дуже важко казати, ну, як воно насправді там відбувається, але ж важко дивитися на цих бійців. Це є теж дуже-дуже загальні питання. Часто звертається з приводу військових злочинів, бо, ну, ситуації різні відбуваються, і, ну, це є також засобом тиску на бійців зі сторони керівництва, і якщо людина йде добровольцем, і вона хоче захищати свою країну, ну, певні, так, як то кажуть, вішають просто на них, і це дуже так демотивує людей для того, щоб продовжувати свою ж діяльність. І я ще раз наголошую про те, що ці люди потребують психологічної підтримки, про те, що вони дуже-дуже важливі. І вибач, переб'ю. По так. Пункту пільг, якими користуються учасники АТО, з якими більше всього проблем виникає пільгами, які не получають, не отримують учасники? Ну, це ті ж земельні ділянки, які... Це сама велика проблема, так? Ну, це та проблема, яку... А субсидії... Пільги на комунальні послуги. Мені здається, тут можна кожну сторінку відкривати. Давай пограємо. На навчання. Дуже-дуже. Сторінка. 37, давай. Допомога на... Ой, ні, це мені не подобається таке. Одноразова допомога, гарантована державою виплата. Ну, давайте я навіть вам так, та, от відповім з цього питання, що ще проблема розрізненості, про те, що є закон, є нормативні акти, але ж коли бійці приходять, вони співпрацюють вже зі спеціалістами. І ці спеціалісти не завжди мають достатню кваліфікацію для того, щоб допомогти саме бійцю. Тобто вони там, вони ніколи з цим не працювали, тому це і... А наскільки велика вірогідність того, що, наприклад, боєць потрапляє там складна операція, там хірургія, да, там осколок, це от в чату я задаю питання. І йому
не надають, там вимагають якихось грошей. Що наскільки у відсотках є така ймовірність, що вдасться або через судову систему якось, або через там от юристів, адвокатів відстояти свої що права? Що йому в першу чергу робити? Кликати юристів? Ну от йому сказали, він знає, що щоб достали там осколок, на це виділяються кошти. Йому кажуть, от ні, ніфіга плати. Дві найперші речі, які треба зробити, це спеціаліст, ну юрист, адвокат та громадські активісти. Це можуть бути і друзі, родичі, які б, ну, проломили цю ситуацію, бо мало знати, як то має бути, ще треба ж реалізувати. І коли стосуються такі питання там кримінального переслідування, там, звісно, адвокати. Коли це є держслужбовець, який відмовляється щось робити, то там міні-пікет під стінами також буде дуже дієвий. І це треба розуміти, що наразі проблема з правом про те, що люди не визнають взагалі право. Тобто воно ж об'єктивно є там десь на бумазі. Але те, що воно само по собі існує, цього замало. Треба, щоб люди визнавали, що це є, є певні права, обов'язки. Якщо в однієї людини є право отримати якесь благо, а в іншої обов'язок реалізувати це благо для того, щоб це дійсно діяло. І саме ці люди, юристи, адвокати, які розуміють суть цієї проблематики та як саме реалізовувати, на них і покладається ось цей обов'язок для того, щоб допомагати. Дім, дуже корисна річ. Де ж її так розповсюджують? Є вона і в воєнкоматах, є вона і в зоні АТО, бо волонтери завжди з собою беруть ці посібники для того, щоб передати бійцям. Але ж більше вони потрібні вже тут, коли наші захисники повернулися, і вони ж, які ж вони мають взагалі права? А онлайн її можна знайти? Так. Можливо, ми її знайдемо? Можна зробити це у Фейсбук, на офіційних сторінках «Самопоміч Запоріжжя», на офіційній сторінці Фейсбук міжнародної юридичної фірми «Ярослав Грішин і партнери», яка також долучалася як до складання цього посібника, але ж найголовніше – це моніторинг законодавства і постійне оновлення. Угу. Тобто це є тиражі, які робляться, і кожного наступного. Тобто кожного разу, коли буде змінюватися? Досконалюється, так. Ну, актуалізація йде. Я скажу, насправді хлопці, які до демобілізації готуються, там би була дуже корисна річ така. Ну, це ж навіть і формат, який робиться для того, щоб було, ну, легко з собою. Якщо б це був том там якийсь, це було б дуже-дуже важко. То з ним можна ходити по медзакладам і казати... І кидати в морду лікаря. Кидати, це мої так права. Ну, не то ж воно і розраховано, щоб так щоб і кидали робили в морду лікаря. Так. І не болісно. Тоді тяжеліше повинно бути, ну, щоб в морду. Хромовані куточки у голок наварить. Це на наступній тиражі будемо робити. Ясно. Маючи зворотній зв'язок. Дуже гарна ідея. Дякую тобі, Тіма. Дякую вам. Дуже дякую, дуже корисна приємно річ. Скажи ще, будь ласка, тут да, Слава Зайцев, наш друг, викладав. А давайте зараз з плазми покажемо це все. Давайте покажемо. От глянь, як можеш оцінити як юрист, наскільки це багато. Дембільських дали аж 700 гривень людині. Людині, яка тричі була в Донецькому аеропорту, отримав 3 поранення, 2, власне, в аеропорту. Це Славко Зайцев. Ну, коротенько, мало. Да. Якщо розгорнуто відповідати, наразі з колегами є звернення і до президента, і до міністрів саме з цих питань. Найболючіше – це те, що, ну, одні отримують, інші – ні. І тут в чат пишуть, а ще він отримав болт на оздоровлення. Слава Зайцев, куди йому? Слава, ми зараз в посібнику це є. Нехай звертається передамо. Чекістів 27, отримає. Там є покрокова інструкція, куди звертатися, які брати з собою документи, що робити. Так, дійсно, за деяких питань відсутнє регулювання. Тобто, ну, чекаємо, коли ж там депутати щось надумають собі. З інших є процедура реалізації, тому треба брати і робити. Треба сидіти, скиглити, треба брати себе в руки, йти та захищати, перш за все, самому свої права, та шукати людей, і вони є, які б допомогли в всіх цих питаннях. Дмитре, дуже дякуємо, що знайшов час, прийшов правильну справу робити, мені так здається, і тому, можливо, навіть ми якось там спробуємо розповсюдити цю брошуру в електронному вигляді, і волонтери часто звертаються, через волонтерів передавайте теж.